Вітаю, друзі! Нарешті настав довгоочікуваний момент збору врожаю. І сьогодні в нас по плану обмолот демо з новими гібридами від компанії Сингента Сі Шикарій та Сі Фрегат на Київщині, Патмиронівське. Отже, залишайтесь з нами і невдовзі ми поділимось результатами врожайності. Тож, вперед до роботи! А поки комбайн працює, коротко нагадаю про гібриди. Сі Шикарій FAO200, Сі Фрегат FAO250. Обидва гібриди належать бренду Artesian, що означає поліпшений рівень використання вологи в період посухи. Гібриди мають зубовидний тип зерна з покращеним озерненням початків. Отже, друзі, настав таки нарешті той момент, коли можна озвучити результати врожайності. І Сі Шикарій FAO200 за збиральний вологості 20% в перерахунку на базову вологість маємо врожайність 118,3 центнерів з гектара. Сі Фрегат FAO250 за збиральний вологості 20,5% в перерахунку на базову вологість маємо врожайність 138 центнерів з гектара. Як на мене, результат досить пристойний. Нагадаю, що це середньорання група FAO200 та FAO250. А зараз ми поділимось результатами врожайності з агрономом ПАТ Миронівське та почуємо його думку. Вітаю! Готовий поділитися свіжими результатами по новинках від компанії Сингента. Сі Шикарій FAO200 за збиральної вологості 20% в перерахунку на базову 118,3 центнера з гектара. Сі Фрегат за збиральної вологості 20,5% 138 центнерів з гектара. Що скажете, достойно? Достойно, достойно. Дуже достойно. В цьому році нас результати по кукурузах радують, як у товарних посівах, так і на демопосівах. Хочу поділитися також, що товарні посіви зараз на 125,5 врожайність іде. Ну і все прекрасно. Достойні ваші гібриди, питань немає. Будемо брати, будемо сіяти, вже на той рік заказали. Також від чистого серця хочу вам подякувати за дружбу, співпрацю і розуміння від імені компанії і від себе. Дякую, також приємно з вами мати мову, як і в засобах захисту, так і в насінні, і кукурузи, і сонячники. Так що будемо далі. До зустрічі в новому сезоні. До побачення. Побачимось в полях. До побачення. Отже, друзі, завершився сезон і проект «Бункер покаже» таки показав, що гібриди кукурудзи від компанії Сингента – це достойний вибір успішного аграрія. До зустрічі в новому сезоні, побачимось в полях!